Зазвичай люди, які зазнають домашнього насильства, не розуміють, що зіткнулися із ним. Аби привернути увагу до цього питання, в Україні стартувала інформаційно-просвітницька кампанія «16 днів проти насильства». Триватиме вона з 25 листопада до 10 грудня. Дана акція – це для того, щоб привернення уваги так, людей, наших тернополян, людей, суб'єктів, котрі власне, працюють в напрямках протидії насильства, разом комунікувати, спілкуватися та привертати увагу до протидії насильства. Тому що дуже важливо розуміти, що насильство – це не є приватною справою. Дуже важливо розуміти про те, що насильство – це те сміття, яке однозначно потрібно виносити із хати і не потрібно залишати. Акція «16 днів проти насильства» розпочалася у Тернополі зі створення унікального маніфесту. Кожен небайдужий міг написати побажання або слова підтримки тим, хто постраждав від домашнього насильства. Що пишете сьогодні? Поважай своє право на захист від будь-яких проявів насильства. Як ви думаєте, такі заходи потрібно проводити? Звичайно, привертати увагу, щоб кожен не терпів насильство, а щоб відповідно реагував на будь-який прояв стосовно себе. Даний банер ми по закінченню акції спакуємо і відправимо на адресу фонду ООН в галузі народу населення. На основі нього і інших банерів буде створена соціальна реклама якраз в рамках даної кампанії. Тому на даний момент зараз роздаються заохочувальні призи і також буде розіграш подарунків від фонду ООН в галузі народу населення. Що робити і куди звертатися, якщо ви стали жертвою домашнього насильства? В екстреній ситуації одразу дзвоніть у поліцію. Також можна звернутися до мобільних бригад психологічної допомоги або в організацію з протидії насильства в сім'ї. Найбільше звернень фіксують у патрульній поліції. Першочергові дії, які безпосередньо поліцейські, які прибувають на місце події, на виклик, це вони з'ясовують, чи дійсно підтверджується факт домашнього насильства. Якщо такий факт підтверджується, складаються відповідні адміністративні матеріали на кривдника, також тимчасовий заборонний припис, тобто він може бути обмежений в користуванні своїм майном, житлом, чи на деякий час повністю заборона контактувати з потерпілою особою. Віднедавна у Тернополі діє кризова кімната для жертв домашнього насильства. Її створили завдяки співпраці Тернопільської міської ради та фонду народонаселення ООН. У рамках програми побудови системи протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству. Головне завдання кризової кімнати – забезпечити постраждалих безпечним прихистком, надати первинну медичну, психологічну, юридичну допомогу. Щоб скористатися такою кімнатою, постраждалим треба звернутися до поліції або соціальних служб.